21 лютого посеред масляного тижня, в день ласунки або тещених блінців, у кіноконцертному відбувся благодійний весняно-зимовий ярмарок. І навіть досить просторний хол кіноконцертного на силу вміщав всіх бажаючих. Скільки гостей завітало в нашу хату, до нашої господи? Адже сьогодні в нас гарне свято. Треба нам ту зиму люту вже провести. Так, і весну зустрічати, бо саме з весною прийде до нас перемога. Ми чекаємо дуже-дуже скоро. А як треба святкувати масляну? Як? Весело, з варениками, з пирогами. Ну, по-українськи, якщо б кожен стільки господин зібралися у нас. Звичайно, як масляну весело відсвяткуємо, як зимоньку проведемо, така і буде весна, таке буде у нас подалі життя, і врожай буде, і перемога, це все буде. Подивіться, які хазяйки у нас прийшли до нашої господи. Такі вироби прекрасні придбати, і всі-всі кошти, які сьогодні виручимо, ми передамо нашим воїнам, нашим захисникам. Столи з частуваннями та смаколиками рясніли різноманітністю. Вареники з картоплею, сиром, капустою, чесником, ягодами та прескуранти та інша рекламна віршована продукція обіцяла незабутній смак, практично безкоштовно. А ще постійна рекламна акція звучала від Солохи. Пироги і торти, витинанки, вареники, далі отут, боже, яка краса, вишиті в'язані іграшки, огірочки, які у нас, ну, пунктики, центр соціальних служб, незламні. Підходьте сюди, пробуйте, наші гості тут такого поробили смачного. Ще не пробувала, але вражу. Що є у відділі культури? Настійка трав'яна, козацький сет називається. Сельце з огірчиками на чорному житньому хлібчику. Соління, огірочки з помідорчиками. А це теж, це називається сельце накручене. Самі крутили чистими ручками, все екологічно чисто, з Борзнянщини учора бігало. А господині давали трохи скоштувати свою продукцію, причому абсолютно безкоштовно. А якщо закусувати варениками, ну, взагалі. У ярмарку взяли активну участь дитячі дошкільні заклади, Теремок, Маріте, Крунг, Калінка, Центр розвитку дитини, пункт незламності Центру соціальних служб, школи Славутича 1, 3, 4, практично всі заклади культури та чисельні волонтери. У кутку по телевізору показували фрагменти зі святкових попередніх свят, так що створювалось враження, що ми знаходимося на площі біля сцени, але сьогодні дуже багато людей. А на імпровізованій сцені виступали гурти та народний колектив. Тут же на аукціоні можна було придбати новенькі туфельки лише за 200 гривень, взяти участь у конкурсах, наприклад, на віджимання. 17, 18, 19, 20, 21. А поки ми вітали переможця. Ми вважаємо, що ти вже побідитель, а там підсуджують. Де тренуєшся? Так, іноді вдома. З'явилась худенька дівчинка і встановила новий рекорд – 26 разів. 25, 26. Вітаю всіх! А ще була практично безпрограшна лотерея. Це культура у нас змагається, чи що? А хор продовжував співати пісні про вареники, запрошуючи відвідувачів ярмарку скуштувати всякі смаколики. Ой,
до речі, не тільки пісні співав, а й пірожками пригощав. А подалеку від пірожків можна було вдало вкласти гроші в узвар і задонатити на Байрахтар. А на сцені в цей час дві куми та в'їдливий кум співали коломійку про користь узвару. Потім трохи брехливий кум згадував, що все не так, і нема стовпа з подарунками, а то б він показав, який він. А ось який він повинен бути, запитали дві солохи у глядачів і провели конкурс на найкращий комплімент для кума. Файний, високий, кругленький, товстенький. Це вже не комплімент. Це в Україні комплімент, це значить там варенька. Йому це сподобалося, він ще компліментів запросив. Загалом кум залишився незадоволеним, на відміну від публіки, яка активно підспівувала вокальному народному колективу «Співоча душа». А вареники на столах, схоже, не закінчувались. Причому господині підказувала, і що купити, і рецептами ділилися. А організатори зрозуміли, що за такої великої кількості вареників конкурс пан Вареник не провести. Тому переможцем стане той стіл, що більше грошей збере. Ближче до фіналу, яке належить на Мастину, слово надали весні. Покотились води з горів, зашуміли річки вдолі, журові летять додому, земля ошибає. Зеленів за соломейку пробудився, тої води свої треються, моя весна. Ой, мамо, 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 йде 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 весна. І буде весна, і буде перемога зі святом! Загалом під час благодійного ярмарку було зібрано 35 тисяч 700 гривень. У тому числі від закладів культури 7 тисяч 365 гривень. Шкода, звичайно, що опудало зими не спалили. Але наступного року обов'язково у подвійному розмірі. Хоча обличчя опудало вже відомо всім. А до весни 2023 року залишилось лише 5 днів.